Це Назар Гнатишин. Він працює помічником начальника першого державного пожежно-рятувального загону Тернополя. Майже рік щоранку він бере велосипед та їде ним на роботу. Назар Гнатишин каже, з дому до роботи 1 кілометр. Цю відстань долає за 5 хвилин. Коли ти їдеш велосипедом, для тебе не існує ні пробок, ні заторів. А так як нас, знати, зранку на роботу автомобілем важко добратися, то велосипед – це актуальний вид транспорту для всього. Для поїздок, для активного відпочинку, так само для доїзду на роботу. У нас є однодумці в управлінні, які так само вважають, що велосипед – це дійсно є транспорт, а не забавка тільки для вихідних. І так само вони їздять на роботу велосипедом, беруть участь в різних велосипедних марафонах, в змаганнях. Назар Гнатишин разом із співробітниками продовжив велодень участі у велопробізі. Учасники велопробігу стартують від управління рятувальної служби. Вони мають подолати відстань 24 кілометри. На велосипеді щодня, на роботу і з роботи. Ми декілька разів на рік проводимо такі велозаїзди. Я 3 рази в тиждень їжджу на велосипеді з дому і на роботу, тому що мені тут близько. Це традиційний велопробіг, він вже проводиться, якщо не помиляюся, вчетверте. Ну, основна мета – це підтримання здорового способу життя. Колона велосипедистів рушила у напрямку Великих Гаїв. Їх маршрут проліг через Березовицю, Острів, звідти вони повернулися до Тернополя. 24 кілометри учасники велозабігу подолали за 4,5 години, розповів речник рятувальної служби Сергій Данілін. Анжела Шова, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, новини.